Є знижки до Дня Незалежності на Естезифін. 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Єврофаст Софткапс. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Міжнародний недотабір. Шахраї, які створили нелюдські умови життя для українських дітей. Страждання без питної води, їжі та життя у глемпах-парилках. Тут як будто сауна реально. Кімнати без вбиральні замість обіцяних комфортабельних номерів. Там іде так же сама ремонт, коли діти в тому місці живуть. Табір, де діти вештаються без жодного контролю. Такі відеовідгуки дітей та батьків, які у липні відправили малечу відпочити в п'ятизірковий міжнародний табір в Іспанії, шокували всіх. Інтернет-видання змагалися у скандальних заголовках, а в сам скандал були втягнуті чиновники і дипломати найвищого рівня. Це край Іспанії, сонячна провінція Гранада, 4 тисячі кілометрів від Києва. Тут серед гір розташований табір Star Time Camp. Ці малі – вже 8-ма зміна табору за літо. Дітей 150. Табору вже 14 років, але до повномасштабного вторгнення він розміщувався в Одесі. А у 2024-му вперше відкрився в провінції Гранада на території власного готелю. Це 15 гектарів з фруктовим садом, дискотекою і двома басейнами. Вчора ми завели друзів в басейні. Вона просто, дівчинка, підійшла ко мені і говорить: «Ой, хочеш там пограти?» І так. І потім ми так подружились. Мені дуже подобається. П'ятиразове харчування і розклад активностей у таборі розписані по годинах. У нас є дуже важливий інструмент комунікації з батьками – це телеграм-канали кожної групи. Тобто там знаходяться батьки, які бачать групу дитини і безпосередньо саму дитину, що вона робить протягом дня. Здавалось би, в цьому таборі, де зміна коштує до 2000 євро за одну дитину, все має бути ідеальним. Малечу селять або у п'ятимісні кімнати готельного типу в основному корпусі. Або ж пропонують інший варіант – жити в глемпінгу. Це напівсфера з тенту, розміщена на дерев'яному каркасі. Такий формат житла нині дуже популярний по всьому світу. Але саме до цих глемпів найбільше претензій у батьків четвертої зміни. З них і розгорівся скандал, про який писали ЗМІ і розповідав Сніданок. На цьому відео діти, які щойно заїхали до табору, скаржаться на розруху та нестерпну спеку. Я бачу якусь недобудову, я бачу якісь невстановлені сантехнічні елементи, типу раковина і унітаз, яких немає. І я запитую, а що це таке, де ви? І він мені каже, ну це якась поліетиленова палатка. Три сини Ірини заїхали саме на четверту зміну. Після 26 годин дороги з Києва вони до вечора чекали на поселення. Я лишила більше сотні пропущених по усіх можливих контактах телефонів, які були вказані на сайті організації. Мені не відповіли на жодне з них по цей день. Я хочу підкреслити. У ситуацію втрутився Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Омбудсман написав пост, в якому назвав організаторів табору шахраями і що діти перебувають в приміщеннях з порушенням санітарних норм без води, їжі та засобів гігієни. Станом на зараз у мене більше 20 звернень від родин, від батьків. Я терміново відправив туди свою представницю задля додаткового захисту прав громадян України, які знаходяться за кордоном. Та зі слів власника табору Олега Хорошого, проблеми не стосувалися всього закладу. Неготовими були лише декілька глемпів з 15, а батьків про це попередили. Було не готово 4 глемпи, а ми спілкувалися з батьками і запитували, якщо у нас така ситуація, в нас не вистачає для всіх номерів. Ми вас можемо заселити в наші 4 глемпи, які не змонтовані раковини, умивальники. На одні сутки. Вас це влаштовує? Так, влаштовує. Ми запропонували цим батькам, що ми компенсуємо їм 500 євро. Через 2-3 дні ми бачимо скандал в інтернеті. В таборі почалися перевірки. Його особисто відвідали представниця омбудсмана з прав людини в Іспанії, консул МЗС та локальна поліція.
Ми провели обхід території. Був ще юрист від уповноваженої, той, який зробив заміри приміщення на стандарти розміщення дітей. Результати інспекції оформили в протоколі від руки. Було виявлено, що частина глемпінгів не до кінця облаштовані відповідно до санітарних норм, а саме не встановлені душові кабіни та санвузли. Температурний режим порушено. І власник табора обязується це зробити через один день. За декілька днів МЗС офіційно підтвердило, що всі недоліки власник табору усунув. Але частина батьків цієї зміни не надихнулися покращеннями. Вони вважають, що за сплачені гроші мали отримати якісний сервіс одразу. Їхній адвокат надіслав колективну заяву в прокуратуру Гранади від 79 батьків, але показати її не захотів, посилаючись на конфіденційність. Насамперед, це питання кримінальної відповідальності по можливих ознаках злочину, що становить, зокрема, як і неналежний догляд за дозвіллям дітей і аж до недобросовісної реклами, і навіть шахрайства. Але паралельно можуть виникати питання і адміністративної відповідальності. Наразі табір продовжує приймати дітей на відпочинок. З іншими змінами скандалів не було, принаймні публічних. Сам же власник вважає, що попри певні недоліки, атака на його табір може бути організована табором-конкурентом. Про це свідчить системність виходу публікацій в ЗМІ та вкрадена клієнтська база. Ми як табір, так як в нас своя територія, можемо дати ціну гораздо дешевше, тому що не потрібно платити оренду, як потрібно платити нашим конкурентам. Ми зробили запит на провадження, ми просимо правоохоронні органи розібратися в цій ситуації. Після скандалу з четвертої зміни частину дітей батьки таки забрали з табору. У Ірини такої змоги не було, тому її сини залишилися до кінця відпочинку. Просто авіабілети на 4 туди-назад. Це значні кошти. Якби ж я була в Єврозоні, це питання б навіть не стояло. Плюс на третю добу, я хочу це підкреслити, бо це правда, нам встановили санузли, нам зробили унітаз. Тому з третьої доби ми опинилися в комфортній палатці. І нехай суд встановлює істину, тому що якщо вони зараз за наші гроші щось встигли виправити, ну я вважаю, що тоді ми чогось таки добились. Цю ситуацію на особистому контролі продовжує тримати уповноважений з прав людини і пояснює, чому його перша реакція була емоційною. На мій погляд, чому емоційно я тоді так відреагував. Батьки до мене не тільки офіційно написали звернення, вони надіслали дуже багато фото, відеоматеріалів, які можуть містити ознаки скоєння кримінального злочину, а саме шахрайства. Ми зробили попереднє припущення, а от чи так, чи не так, це задача займатися правоохоронцем. Враховуючи, що серпень – місяць відпустки в Іспанії, то чекати рішення у цій справі варто не раніше осені. Скоріше за все, судових процесів буде декілька, як в Іспанії, так і в Україні.